Близько 2 години ночі, 27 серпня, жителі Запоріжжя та передмістя обласного центру почули серію вибухів. В області була оголошена повітряна тривога. Обстріл тривав близько 20 хвилин. Пошкоджена інфраструктура Шевченківського району. Скло та шибки повилітали у декількох багатоповерхівках. Окна посічені, шибки вибивало, і люди в стані ефекту, що не спали всю ніч. Трусяться, каже, от 24-го був, тут недавно переліт, і от зараз, і що, не знаю, що робити. Повітря було чутно за пагарі, ти не розумієш, чи треба бігти, а бігти куди? А це воронка від ворожого снаряду, що вдарив поруч із приватним сектором. Будинки, що опинилися в епіцентрі вибуху, зруйновані. Вибуховою хвилею повиривало дерева, побиті дахи, розбиті вікна. Гухнуло один раз, побилися всі стекла, вон шифер побився. Дуже гучно, як таке відчуття, що впало в сусіда. Ну це ж і недалеко. Стіл на мене впав. Я злякалася, звісно. Жива людина. Тут одразу ж почали бігати, мужики спрашувати, ти жива, ти жива. У всіх побило криші. Це не тільки у мене, у всіх. Шифер пострадав, і дерева пострадали. І стекла, звісно, всі стекла. Тачками вивозили. Людмила Михайлівна показує наслідки обстрілів, що сталися 28 серпня. Розбиті дзеркала, побиті вікна, пошкоджена теплиця. Ось це все, подивіться, нічого живого нет. Разом із чоловіком пані Людмила перебралась у приватний сектор. Вважала, що тут буде безпечніше. Проте за 2 тижні це вже вдруге гатять по цій території. Вчора снаряд влучив у кінці вулиці. Страшний взрив, все полетіло, все в ужасі кричимо, ну, вискочили, сусідка кричить, вибігайте прятатися. Ну, спрятались в тому домику з 2 часов ночі до 5. Ну, все розбите, внутрі все полетіло, карнізи, дзеркала, картини, там це все. Теплиця повністю розрушена, криша розрушена, окна все розбите, все. Телевізор, він спав ось здесь в коридорі, телевізор на мужа, як він залишився жив, не знаю. Услышала взрив і не думала, що це на нашій дачі. Утром позвонила сусідка, я прибіжала сюди і такий ужас бачила. Все в піску, все в стеклах, все в шифері. Ну, в общем, видите, 2-й этаж полетел, крыша полетела. Внаслідок обстрілів російських військових 27-28 серпня травмованих немає. Слідчі управління СБУ Запорізької області ведуть досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Альона Анталуха, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.